Питер. Тато їх спас? Майже. Майже. А що, можливо, це не тато був? Який ще є? Це був не тато, це був те. Справа. Це була не річка. Це був басейн. Я так чомусь подумала, тому що там рухи по смугах були. Ось такі серйозні сюжети діти відтворюють за допомогою пантоміми. Це передусім розвиток уяви та тренування сценічних рухів. Карточки дають, і там якийсь чи предмет, чи тварина, і ми маємо показати це без слів, а потім якби словами описати. Подобається, як ми задавали сценарій і інші виконували. Я там задавала, що одна дівчинка там котик, вона загубилась, потім її знайшли. Якесь, може, машенятко? Ні. Кошенятко. Виходить підліток і куче кошеня в усаді. Бере кошеня. Рятує. Він забрав кошеня до себе додому. Тут та все найкраще, багато чого різного, і тут важлива думка кожного. Надія нам ставила дії, а ми, наприклад, пропонували, що можна там удосконалити. Серед серйозних історій є, звісно, і сюжети з елементами фантастики. Сьогодні я показую історію про те, що ми з моїм другом пішли до мого друга дому, і в нього була кішка. І ми пройшли, а тут вдруг кішка почала перетворятися на слона, і вона почала за нами бігати. Ми займаємось спочатку акторським кейсом, ми пропрацьовуємо акторські ігри. Таким чином ми знімаємо затиски з тіла, далі ми працюємо над сценічною вимовою. Що вона включає? Це, по-перше, зняття теж затисків, це дикція, артикуляція, дихальна руханка обов'язково, тому що для сцени просто необхідна частина – це дихання. Для голосу це дуже важливо, для постановки голосу. Один, два, три, чотири, п'ять, впали ручки. Впали кисті. Ось так. Донизу, як маріонеточка, падаємо ручками, ось так розслабляємо торс. Піднімаємось. Чотири, п'ять. Чи ж уміння набрати стільки повітря, аби встигнути перелічити дні тижня? Діти добре розуміють, що роблять і навіщо їм такі навички. Мені тут подобається, тому що тут мій саморозвиток. Ми сьогодні працювали над сценічною мовою та над вимовленням, тому що у нас ми на сцені будемо виступати скоро. Дуже допомагає вимовляти правильні слова. Наприклад, в школі задали вивчити вірш, я можу швидко добре вивчити і гарно вимовляти слова. А хтось ще й має досвід. Там у декількох рекламах знімався і ось так. А що нового ти тут дізнаєшся? Ну, нового я дізнаюся, я спілкуюся з дітьми. Вони можуть мені щось розказати, того, що я не знаю. Або я багато не знав скоромовок українських. Я не знав багато скоромовок, а тут я знаю тепер. Мені подобається, коли ми ось це як гра, коли ми витягуємо картки і потім імпровізуємо, показуємо як, без слів. І ще кілька лайфхаків для кращої вимови. У нас має вибувати голова, хто пам'ятає? Добре, тільки це має бути об'ємно. Те, що ми мичали, ми тепер лекційно. Білі дідюші, бебе держи, баба кадержа, бобо кадержо. Птка, птко, птгул, птки. Це театр живих історій.
Проєкт, який започаткувала в Карітес-хабі Надія Косенко. Як уже повідомляв наш телеканал, до початку повномасштабного вторгнення Надія працювала в Києві дикторкою дубляжу та озвучки, мультфільмів, документальних фільмів та реклами. Після 24 лютого волонтерка, режисерка, ініціаторка безлічі нових проєктів уже в нашому місті. Із помічних – театр живих історій. Це не просто опанування акторської майстерності, а ще й гра та об'ємний творчий процес, каже Надія Косенко. Це повний акторський кейс. Ми займаємося сценічною вимовою, ми розвиваємо своє сценічне мислення. Кожен з дітей в цьому театрі – це не просто театр. Це, скоріше, така студія, де кожен з нас і актор, і ідейний такий генератор. Кожній дитині я надаю можливість побути режисером, вигадати історію, її зробити, відтворити. Кожен з них самовиражається, проявляється, і все це ми упаковуємо в прекрасну обгортку і намагаємось зробити класну виставу під назвою «Україна майбутнього» на реальних історіях. До студії нині ходять 12 дітей. Надія Косенко каже, охочі ще є. Але для них уже буде доступним хіба що новий набір. А ця група опанувала вже практично половину занять і підготувала перший великий епізод – 10 сцен, які вже репетирують. Пишемо сценарій разом з дітьми. Єдине, що я долучаю до цих сцен українську літературу сучасну, поезію, підбираю для кожного ролі, під їх історії і, власне, намагаюся відтворити таку загальну картину того, що ми маємо на сьогодні. Скоромовки в театральному мистецтві ясно, наче день. Та в театрі живих історій за допомогою скоромовок ще й працюють над емоціями. Дуже так сумно, ти звертаєшся, наче, ви уявляєте, таке трапилося, ченчик-ченчик невеличкий, на ченчику черевички. Добре? Так, звертайся до кожного з них. Ченчик-ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, дівчаточка, добрий вечір, дівчаточка. З нього гудзика згубила, свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила. Я розказувала сьогодні скоромовку. Жовтий жук купив жилет, джампер, джинси та жакет. А це важко? Так. Найбільше важко, коли їй треба дуже швидко розповідати. А те, що треба різними емоціями показувати, це не важко? Не сильно. І що ти будеш на виставі? Я на виставі буду розповідати оповідання та танцювати східний танець. Оповідання про молитву України. Завершальна частина заняття – вичитка своїх текстів та репетиція. Надія Косенко зізнається, результати перевищили її очікування. Я, чесно кажучи, навіть не була готова до такого класного результату, що не я їх вестиму, а вони мене вестимуть за своїми думками, а я просто допомагатиму їх професійно готувати до цього процесу. Театр живих історій збирається двічі на тиждень – у вівторок та суботу. Інтенсивно готується до прем'єри вистави, яку учасники планують показати вже наприкінці червня.